З першого погляду – звичайний транспорт, проте всередині ховається справжній стомат-кабінет. Крісло приїхало з Голландії, поставила його Хмельницька військова адміністрація. Додатково ще було доставлено в цей автомобіль генератор, бак для води на 200 літрів, кондиціонер, холодильник, сухожар, тепла вода, тобто бойлер. Все необхідне, компресор. Щоб переобладнати автівку, знадобилося 2 місяці та чимала сума, яку зібрали підприємці Хмельниччини. Швидко самоорганізувалися і зібрали необхідну суму. Сума цього проекту більше 300 тисяч гривень. Працювали по відновленню гальмівної системи, тобто вона була дуже зношена, по ходовій частині, амортизатори, ресори, це все відновлювалося. А стоматологічне обладнання потрібно було надійно закріпити для транспортування і роботи на передовій. Адже лікувати зуби бійцям на лінії фронту – завдання надважливе. Ця ідея виникла під час однієї з поїздок на передову до наших хлопців. Загалом для нас це не нова практика. Ми у співпраці із іншими стоматологами вже працювали для надання стоматологічної допомоги бійцям, які знаходяться на передовій. Саме від Хмельниччини такий стоматологічний кабінет, він перший. Перед першим бойовим виїздом фахівці все ретельно перевіряють. Матеріали для лікування воїнів забезпечать самі стоматологи. Зняти зубний біль, поставити пломбу, видалити зуби. В принципі, ця машина повністю готова і, я так сподіваюся, буде виконувати свої задачі там. У медбригадах, які працюватимуть вахтовим методом, буде терапевт і хірург. Перший пересувний стомат-кабінет з Хмельниччини вже відправили на передову. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.